Ну як ви тут? Як вам Євробачення? Що встигли побачити? Що не встигли? Ігор? Я забула, що я не одна в цьому мірі. Поки що тільки дощ. Поки що дощ, ми вчора приїхали, поки так. Нічого цікавого не помітили. Так. Але будемо старатися побачити все. Угу. Ігор, ну що ти це починаєш? Надо робити контент. Ми приїхали в Ліверпуль, а тут так класно. Ми вчора ходили в індійське заведення. Ми вчора гуляли по Ліверпулю, катались на колесі обозрення, ходили в Чайнатаун, їли рамен і дуже класно проводили час. Ліверпуль просто amazing beautiful. От так треба починати. Oh my god!